Доброго дня, вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якубсон. В ефірі денний випуск новин. Миколаївський виконавчий комітет ухвалив із другої спроби рішення міськради виділити частину коштів на придбання двох автомобілів для поліції. Про це йшлося в ході засідання виконкому. Кошти на придбання двох автівок для Нацполіції міськвиконком обіцяв виділити ще у серпні. Минулого тижня для ухвалення рішення голосів не вистачило, тож члени виконавчого комітету знову зібралися для обговорення. От ми починаємо жалуватися, що там поліція погано працює. Но здесь же є взаємозв'язь, здесь і з нашої сторони повинна бути допомога. Мова йде про суму в 1 мільйон гривень. Заступник начальника головного управління Нацполіції Миколаївській області зауважив, що це не повна вартість автомобілів. Ще 600 тисяч поліція доплачує самотужки. Машини спеціальні, з двома входами і виходами на дві сторони. Спеціально для нас вони роблять. Во-первых, попадає той чоловік, який робив, готував для підрозділення. Що таке підрозділення КОРТ, якщо кому-то непонятно? Це спеціальне підрозділення для захвату особо опасних преступників. Якщо ви не хочете, щоб це було в городі, то я не розумію. Після недовгих обговорень рішення щодо виділення коштів членів виконкому ухвалили одноголосно. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Загальнонаціональна акція «Здай кров, врятуй життя» стартувала в обласній станції переливання крові. До неї долучилися правоохоронці. Акція триватиме з 13 по 19 листопада. Співробітники патрульної поліції долучились до неї першими. Я здаю не вперше кров, я вже третій раз здаю кров. І я вважаю, що це важливо, тому що зараз, так сказати, дуже багато людей, які потребують допомоги, яким потрібна кров. Це постраждалі і в ДТП, це постраждалі там воїни АТО. І тому я вважаю, що це дуже актуально в наше время, в наш час. Сьогодні тут 20 правоохоронців, які добровільно погодились на здачу крові. Дехто це робить вперше, інші ж мають досвід донорства. Серед них і Сергій Вдов. Розповідає, його четверта позитивна – вкрай рідкісна і необхідна. Найцікавіше, що тільки у 27 років дізнався про свою справжню групу крові. Ще в дитинстві мені брали зразки крові, поставили другу позитивну. І так я жив з другою позитивною, я в Збройні сили пішов. І в інститут поступав, і друга позитивна була. Потім потрібна була також кров в центрі переливання крові, здавання. Прийшов здавати, кажу, четверта. Як четверта? Не може бути такого, що четверта. Ну і так, ще раз перездав, четверта позитивна. Лікарі зазначають, що такі донори вкрай необхідні для співпраці, адже вони кваліфікують їх як постійних. А для такої роботи це важливо. Они молодцы, они ежегодно приходят и снова в ноябре месяце и сдают каждый раз, очень много пополняют запасов крови, так что мы очень рады, что к нам уже знакомые лица все. Они сдадут приблизительно по 450 мл крови каждый из них, и мы переработаем на плазму, которая будет в карантинизации лежать 180 дней, и эритроцитарную массу. Кровь очень необходима. Зараз вкрай необхідна кров, адже є загострення в лікарнях, розповідають медики. І зазначають, що подібна акція врятувала вже понад мільйон людей. Євгенія Голубова, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині шукають можливість навести лад в торгівлі поряд з автошляхами. В окремо взятому населеному пункті запропонували найбільш прийнятний варіант. Йдеться про село Виноградне Березанського району. Траса М14 пролягає через Коблево. Машин завжди багато. Торгують тут виноградом з власних ділянок. Така підприємницька діяльність привернула увагу очільника області. Я розумію людей, що їм треба копійку заробляти, що сьогодні нема можливості такої, як ми б хотіли, щоб вони працювали. Тому влада з розумінням ставиться і за тиждень зробимо виноградному площадку, майданчик такий побудуємо з кришою, заасфальтуємо, всі умови створимо для того, щоб всі ці лотки, які сьогодні тут є, вони, до речі, небезпечні. Перенесемо тоді. Олексій Савченко закликав власників таких точок зрозуміти, що теперішнє розташування є вкрай небезпечним і для них, і для дорожнього руху.
Нещодавно ми започаткували цикл сюжетів про європейський досвід у сфері захисту довкілля. Чи може бути результативною співпраця в цій галузі між Польщею та Україною, попри відмінності в законодавстві? Дивіться в сюжеті Тетяни Бакоцької. Польсько-українська співпраця на регіональному рівні стала більш результативною. Про це на міжнародному ярмарку «Пол Екосістем» у Познані розповів маршалик, тобто голова облради Вармінсько-Мазурського воєводства Густав Марек Бжезін. Ми співпрацюємо з Україною 2 десятиліття. У вересні я вперше побував із робочим візитом у Рівненській області. У цьому році наша співпраця є дуже інтенсивною та ефективною в багатьох напрямках, зокрема в сфері захисту довкілля. Вармінсько-Мазурське воєводство є одним із найчастіших регіонів Європи. Це результат діяльності Фонду охорони середовища і господарювання водними ресурсами в Ольштині. Фонд розпоряджається державними коштами і європейськими дотаціями. Ці два джерела фінансування призвели до прогресу в сфері охорони довкілля. Нині представники фонду готові сприяти отриманню коштів із бюджету Євросоюзу на будівництво природоохоронних об'єктів в Україні. Модернізація очисних споруд призводить до напливу інвесторів, а це – додаткові кошти на розвиток регіону, нові робочі місця. Найбільших результатів ми добилися в сфері водно-каналізаційного господарства. Усі об'єкти галузі є власністю місцевих органів самоврядування і працюють прибутково. Так, Польща є членом Євросоюзу і за порушення екологічних стандартів нас би оштрафували. Але головна причина нашого успіху – не тиск Євросоюзу. Ми прагнемо жити в чистій країні, і наш досвід може бути дороговказом для реформ в Україні. На початку листопада фахівці з питань охорони навколишнього середовища з Рівненської області стажувалися у Вармінсько-Мазурському воєводстві. Ми часто запрошуємо делегації з України відвідати наші підприємства, поспілкуватися з експертами. Сподіваємося, що подібну модель господарювання буде впроваджено в Україні. Головне, щоб людей дратувало, наприклад, чому немає доступу до чистої води. Тоді чиновники не сидітимуть, склавши руки, а шукатимуть інвестиції. Тобто тиск з боку громадян має величезне значення. В Україні немає таких організацій, як Національний і Воєводський фонди в Польщі. Коли виникли ці фонди понад 20 років тому, вони взагалі не мали грошей. Потім створили законодавчу базу, яка унеможливлює корупцію і де діє принцип «кожен, хто забруднює природу, мусить за це платити». Починали практично з нуля, а нині збудували сотні очисних споруд, тисячі кілометрів каналізації і не лише у великих містах. Кожен населений пункт, де проживає більш ніж 2,5 тисячі осіб, має очисні споруди. Все це зробили за кошти фонду. Така система захисту довкілля справді є дуже ефективною. Тетяна Бакуцька, Назар Мідріган, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини. І знов до місцевих подій. Учасники проєкту «Школа вихідного дня» побували в селі Покровка Веселіївського району. Урок патріотичного виховання був не схожим на традиційний. Чим він відрізнявся, бачила Олена Міщенко. Покровка – село з багатою історією. Колись на цьому місці козаки воювали з турками. Тепер сюди завітали сучасні козаки. Урок патріотичного виховання відбувся в місцевій школі. Гостей зустріли концертом. Розповіли про земляків, які воювали в зоні АТО. В навчальному закладі створений куточок, присвячений війні на сході України. Жителям Покровки є ким пишатись. Ми зробили, у нас в районі ті, що дійсно в бою загинули, це 8 учасників АТО. З нашого села дуже багато, по списку 20 чоловіків, які захищали нас. І, на жаль, нас один односельчанин, наш учень, випускник Зарідський Сергій, він загинув. Гості розповіли про свій досвід перебування на передовій, а далі спілкування набуло неформального вигляду. У спортивному залі учні малювали листівки бійцям на передову, але чекали найголовнішого – козацьких розваг. У мене дуже багато братів, спортсменів-козаків, які не пішли тоді воювати, але вони дуже багато душі вклали в виховання дітей, в розвиток фізичний, духовний, моральний. І вони так само, як і ми, захищали батьківщину там, вони захищали її всередині, тому що вони готували не просто якісь бойовиків, вони готували воїнів. Перед тим, як продемонструвати вправи, трохи історії. Учні дізналися, що вправи, які вони виконуватимуть, не просто забави. Українська військова культура вона складалася з двох частин. Так? Ми казали, що бій та пляс. Так? Це начебто два брати. Тільки пляс він такий більш показовий, такий, позалицятися. А бій – це суто чоловіча робота, так? Боєгопак. І начебто це і танок, а насправді боєгопак – це смертельна зброя. Причому майже будь-який предмет може використовуватись і як зброя, і як спортивний тренажер. Наприклад, підкова. Хлопці з задоволенням помірялися силою, тримаючи в руках саме її. Дівчата також не стояли осторонь козацьких розваг. Вони змагались у спритності з допомогою шапок.
Не рахується одночасно. Кульмінацією стала гра, де змагалась хлопець і дівчина. Це нагадувало і танок, і символічний двобій. Дівчинка хлопця заганяла, втомлений він здався. Анастасія Чебан – учениця 8 класу, цікавиться життям Богдана Хмельницького. Її вразив факт зради гетьмана його союзниками. Коли він пішов в похід на Польщу, коли його татари зрадили, вони його неодноразово зрадили, він на них покладався, а таке сталося. Якби не короткий осінній день, козацькі розваги тривали б ще не одну годину. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Холодний Яр та козаки з зіркою. В рамках всеукраїнського туру в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась презентація двох книжок. Обидві засновані на реальних подіях. Письменниця Лариса Горліс-Горська мандрує містами України, аби розповісти історію Холодноярівської республіки. «Холодний Яр» – роман Юрія Горліс-Горського. Як безпосередній учасник героїчних подій, письменник оформив власні спогади всередині 30-х років. Після тривалої заборони на території України було багато перевидань. Одне з них здійснила дочка письменника Лариса Горліс-Горська. Жінка з 4 років жила за кордоном, повернулася на батьківщину, аби розповісти історію батька. «Ця книжка дуже важлива для України, бо вона розказує про історію, яку ніхто не знав, бо совєти прикрили це. І ця книжка є написана так, як роман, але це є документальна. Це все, що сталося в Холодному Яру до 20-го року. На захід завітав поціновувач літератури та історії. Серед них Інна Юхимівна. Раніше жінка викладала історію української літератури, нині на пенсії, але й досі продовжує цікавитися фактами з минувшини батьківщини. Більше 10 років тому придбала книгу «Холодний Яр» Юрія Горліс-Горського. Роман викликав захоплення. Практично немає можливості, як кажуть, не вірить, тому що там написано, бо писав очевидець. Він сам знаходився у холодноярських оцих загонах. Це безумовно вражає. Я уявляю стан батьків, які благословляли дітей на боротьбу за незалежну Україну, за Україну українську. На зустрічі Лариса Горліс-Горська розповіла про боротьбу за літературну спадщину батька та особливості різних видань його твору. Окрім цього, авторка презентувала автобіографічний роман «Козак із зірок». Моя книжка є просто про моє життя, як я мого батька шукала. І воно «Козак із зірок», бо я зробила таку фантазію, що він приїхав з іншої планети, щоб допомагати Україні. В рамках туру пані Лариса вже побувала у Львові, Дніпрі, Херсоні та Полтаві. Має запрошення з Черкас. У січні жінка повернеться до Америки. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, які ми встигаємо поділитися на дану годину. Наша інформаційна служба продовжить свою роботу вже в 19:00 і розповім набагато більше. Лишайтеся з нами.